Це не потрібно. І тому вони сказали мені: Юлія Володимирівна, ми чекаємо півроку. Якщо за півроку, після всіх політичних виборів, після всього, що в країні відбувається, якщо нас знову не помітить країна, нас, каже, чекає весь світ. Вони, я переконана, за ці винахіди отримають Нобелівську премію. Але це наші українці. А у нас є ще більш вражаючі приклади. Коли під Києвом, тут недалеко, народився прекрасний українець в дуже бідній родині, отримав нашу звичайну українську освіту. І він разом з своїми друзями розробив для світу програмний продукт, який називається WhatsApp. Ну, в телефоні користуйтесь цим продуктом. І вони показали світові, що у них це є, це наші українці. Прізвище цього хлопця абсолютно українське – Кум. Кум. Да. Так, я хочу сказати вам, що вони запропонували цей продукт світові, і у нього Facebook купив цей програмний продукт WhatsApp. Як ви думаєте, скільки Facebook заплатив нашому куму? Скільки? Ноль, кажуть, скільки? Ну, скільки та сотню тисяч, хтось говорить мільярд. Дорогі друзі, нашому хлопцю заплатили 19 мільярдів доларів. Вау, да? Я хочу вам сказати, що це приклад того, який народ ми маємо. І ви знаєте, що сьогодні всі галузі України повністю сьогодні роблять валовий внутрішній продукт 100, трошки більше 100 мільярдів доларів. Один кум зробив 19 мільярдів доларів. Це п'ята частина ВВП країни. І такі люди сьогодні масово їдуть з України. І я хочу вам сказати, що ми маємо ресурс і можливості унікальні. Таких як кум, як ці одеські хлопці, у нас сотні тисяч таких людей в Україні. І вони сьогодні своїми зусиллями намагаються щось робити, але їм тяжко. Їм потрібна мінімальна підтримка держави. Ви знаєте, в Сполучених Штатах є Силіконова долина, і там підтримують таку молодь всіма ресурсами і можливостями. А потім Сполучені Штати – перша країна в світі. Так от, коли ходиш по Силіконовій долині, то там направо і наліво вітаєшся з українцями. Наші програмісти, наші математики, наші фізики, наші інженери – одні з найкращих в світі. І я хочу запитати, на цій площі є освітяни? Підніміть руку, освітяни є? Дорогі мої, я хочу висловити вам велику подяку, тому що наші освітяни, які працюють від дитячого садочку до вищих учбових закладів, наша професура, наші доценти, вчителі, вихователі, вони ж, ви знаєте, отримують в декілька разів менше, ніж прибиральниці в адміністрації президента. Вони практично волонтери, вони ж без грошей працюють, їм же символічні гроші платять. І вони, незважаючи на таку зневагу держави, незважаючи на те, що їх так принизили, вони продовжують виховувати одну з найталановитіших націй світу. Ми в десятці найбідніших країн, але ми на шостому місці по оцінкам Організації Об'єднаних Націй по рівню освіченості і інтелекту нашої нації. І це заслуга наших освітян. І заслуга